Масштабне дійство провели у корпусному парку. Там задіяли близько 100 локацій. Активних батьків з дітьми було більше 3000. Дуже класно на каві, нам сподобалось, там дуже класно зібрали людей, там навіть без електрики, але пояснюють людям, діткам, як готувати каву, пояснюють, як з нею походитися, і діткам дуже цікаво, тому що вони обліпили Катю буквально за декілька секунд і туди не пролізти. Дуже цікаво послухати. Поліція зробила гарну виставку, у них і кінологи представлені, і патрульні. Яблочки. Коли вони сідають в машину патрульних, коли вони одягають каску, коли вони займаються цими дорослими професіями, як наскільки вони ще наскільки розуміють, що це доросла професія, як це, ну їм це цікаво. Я думаю, що це дуже гарно вплине на подальший вибір їхньої професії. Черги дітей були чи не біля кожної платформи. Всім юним учасникам роздавали паспорти громадянина міста професій. Іграшковий документ був потрібний для роботи. За неї діти отримували заробітну плату, яку обмінювали на солодощі. Рятувальник Віталій розповів, з яким обладнанням виїжджає на виклик. Каски, бензопила, бензорез, апарат ІДА для защити дихальних органів і слізистої оболонки глаз. Співорганізатори в Полтаві переконані, що саме цей всеукраїнський проект допоможе батькам обрати для дитини професію у майбутньому. Що мене порадувало, що ми набрали більше 100 локацій. От це є, ну, на мою думку, є показником. Зараз ви можете спостерігати велику кількість дітей, батьків, усі з відкритим ротиком, всім подобається, всі в заході, приміряють на себе, пробують, плетуть, заварюють каву. Ініціатором проекту «Місто професії» став міжнародний журнал «Ком'юніті» за підтримки дружини президента України Марини Порошенко. У Полтаві ж намагалися ознайомити з професіями, які сьогодні популярні. Хлопчики більше тягнуться до військових спеціальностей, до таких мужніх спеціальностей. Дівчатка більш такі пробують себе і шоколад'є, і кондитерами, і медичними сестрами, і стоматологами. Загалом проект охопить понад 20 міст України. Лідія Риченко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.